Газівники працюють над відновленням газопостачання в будинок на Попова, де стався вибух газу. Монтують нові обхідні мережі і встановлюють крани перекриття. Подаватимуть газ спочатку в тестовому режимі. Якщо все буде добре, надвечір, можливо, запустять мережу, але лише в третьому і четвертому під'їздах. По можливості зараз проведемо випробування газопроводу, частину газопроводу, який варили, і будемо проводити пуски газу. Якщо проведемо випробування, попадемо у кожну квартиру, то я думаю, що це реально. Перший під'їзд я поки не готовий сказати. Значить, зробимо обвідну лінію. Я думаю, на сьогодні вряд ли. По обіді об'єкт проінспектував Кропивницький міський голова. Мешканцям другого під'їзду порадив шукати житло в оренду на час ремонту. Адже процес відновлення будинку затягується. Ми людей не залишимо сам на сам з проблемою, ми будемо вирішувати в тому числі і компенсаторну складову, в яких об'ємах це буде додатково розглядатися, але в об'ємах, які забезпечать обов'язкові виплати за проживання, обов'язкові потреби людини на соціально-побутові умови. Тимчасового житла потребує близько 40 родин. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.